Колектор на вулиці Ліскова 1982 року. Його термін придатності скінчився 15 років тому. Обвалився він не вперше. Минулому році теж було провалено цьому колекторі. Нам вдалося його локально ліквідувати, і потім після проведення обстеження ми надіялися, що він ще декілька років прослужить, але сталося те, що сталося, руйнування його. Причина руйнування колектора – газова корозія. Газова корозія – це наслідок роботи фекальної каналізації, виділення газів, аміаку, сірки та водню. Співробітники водоканалу кажуть, комунальне підприємство є експлуатуючою організацією. Колектора і трубопроводи прокладувало більше 20 організацій. І ми, як правоприємники, ці нащадки, виходить, цих труб, нам досталося таке безпокійне господарство. Аби виправити ситуацію, Миколаївводоканал співпрацює з Європейським банком. Зараз розробляє проєкт реконструкції основних колекторів та мереж. Наталя Забазнова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.